вот мой второй этаж, это балкон и вот кухня. Ну, а той стороне еще есть комната. После взрыва повлетали окна, выбито все было. Все можна привести до ладу, зробити ремонт та знову повернутися до власного житла, розповідає житель першого під'їзду п'ятиповерхівки Ігор. Поки разом із дружиною та сином проживають в одному з навчальних закладів міста. Були у нас і водоканал, і газ, і електрика. Всі в один голос спеціалісти сказали, що все зробити може. Ну, все упирається, звісно, в день. Вот. Где их брать и как, это уже вопрос такой. В принципе, все ложится на плечи ОСББ. Жителька четвертого під'їзду будинку Людмила не виїжджала з власного помешкання. Каже, у квартирі залишились неушкодженими електрика та система водопостачання. Газу поки немає. Дали нам вот эти листи. Окно зашили здесь, с той стороны у нас целое. Жить можно. Події ночі 10 жовтня, коли в їхній будинок поцілила російська ракета, жінка пригадує із жахом. Взрив, нічого не поняли. Ну, окна вилетіли, потім МЧС нам вирізали двері, щоб ми вийшли з під'їзду, ми не могли вийти. Ну, вийшли на вулицю, побачили, от це коли воно. Внаслідок влучання ракети було вчень зруйновано другий під'їзд будівлі та частково третій, розповідає Ольга Стадник. Директорка кав'ярні, котра знаходиться у напівпідвальному приміщенні п'ятиповерхівки. Дуже хотілося б попросити допомоги у міста, попросити допомоги у власті нашої, у міста, у небайдужих людей на допомогу, на збір коштів, на відбудову дому. Тому що люди самі збирають. Просять допомоги, це дуже великі кошти. Всі зруйновані житлові будинки Запоріжжя були проінспектовані комісією департаменту житлово-комунального господарства, повідомили у міській раді. Поки жителі вцілілих квартир чекають висновків спеціалістів, котрі остаточно оцінять придатність першого та частково третього під'їздів до подальшого проживання. Розповів житель будинку Ігор. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук, Суспільне новини, Запоріжжя.